Астрід Ліндгрен Расмус Волоцюга. ЧАСТИНА сьома, Розділ Тринадцятий. А як же воно так вийшло? спитав Оскар. Він сидів у кріслі для відвідувачів у Ленцмановому кабінеті і той частував його сигарою зі скриньки на столі. Як ви могли з'явитися так надивовчасно?» вчасно? Оскар зацікавлено дивився на ленцмана і курив сигару. За його кріслом стояв Расмус, він втягував носом запашний дим і намагався бути якнайнепомітнішим. Расмус хотів, щоб Ленсман забув про його присутність у кабінеті. Звичайно, Ленсман дуже добрий, він прийшов і врятував їм життя, потім до ранку вони проспали в його жовтому будинку, його служниця нагодувала їх сніданком. А тепер він сидить за столом, записує все, що Оскар розповідає про ліва і ліандера. І ось пригостив його сигарою. Він добрий, та однаково це та людина, що має владу відсилати хлопців до притулку, хочуть вони того чи ні. Тому Расмус уникав його погляду і намагався бути якнайнепомітнішим. Я отримав вашого листа, сказав Ленсман. Без того листа лів і Ліандр не сиділи б тепер під замком. Листа? здивувався Оскар. Ви ж його не могли отримати? Отримав. Сказав Ленцман. Пізно ввечері. Я був на бенкеті в заїзді, і коли ми вже сіли пити каву й пунч, мені сказали, що хтось хоче поговорити зі мною на дворі. Я передав, що не можу вийти, бо не маю часу, та краще б цього я не робив, бо тоді до зали зайшла старезна бабуся, її звати Фія Карл Сак. Фія Карлі Сак? мовив Оскар. Так я й думав, що то не манюня Сара. Ні, її звати. Фія, Карл Ісак, така стара, сухенька і мушу визнати дуже діловита, знає, чого хоче. Вона зайшла і простягла мені листа просто на стіл, біля якого я пив каву. Не годиться вам тут сидіти, сказала вона, одержуйте таку велику платню і нічого не робите. Вона пояснила, що знайшла листа на підлозі в сінях. Ох, та мені, манюня Сара, промормотів Оскар. Вона збагнула, що це щось важливе, бо прочитала листа. А тепер, ленсмане, будь ласка, зробіть решту, сказала вона. Фія повинна отримати медаль, мовив Оскар. Так, і ви, Оскаре, теж, сказав Ленсман. Я був несправедливий і дурний, бо повірив служниці пані Гетберг, яка заявила, що їм погрожував пістолетом волоцюга. Та коли я прочитав вашого листа, то збагнув, що ви невинні». І не був аж такий дурний, щоб не побачити своєї помилки. Оскар задоволено кивнув головою. Так, так, тепер я й сама бачу, сказала стара баба, наштрикнувшись оком на сучок. Добре, що нарешті все з'ясувалося. Він випустив цілу хмарку диму, і Расмус втягнув у себе той дух. Дух був дуже приємний. У простих людей цигарки так не пахли, але Расмус не спускав з ока Ленсмана. І не переставав думати про сиріцький притулок, хоч те, що говорив Ленцман, було дуже цікаве. Ленцман подякував Оскарові, що той сказав йому про Анну стіну. Я поїхав до пані Гетберг, як тільки прочитав листа, і, мабуть, саме вчасно, бо якраз увечері вона отямилася. І хоч я не думаю, що та дурепа Анна Стіна зважилася б на найгірше, а проте замкнув і її до в'язниці. Ви вважаєте, що пані Гетберг одужає? Жваво спитав Оскар. Так, сподіваюся, що одужає, відповів Ленсман. Я щойно був у неї з намистом і можу сказати, що вона дуже зраділа. То наступного разу вона знов дасть мені п'ятдесят ере, мовив Оскар. Отже, Анна стіна тепер у в'язниці? Так, відповів Ленсман. І як ми її замикали, то й помітили, що ви втекли. Отож ми пішли за вами на зерці. Бергвіст, Андерсон і я. Той бергвіст, дурень. Спокійно сказав Оскар. Може, й так, відповів Ленсман, але він один із найкращих стрільців з пістолета в країні, в чому ви й самі змогли переконатися цієї ночі. Так, жоден дурень іще не з'являвся так вчасно, як він, погодився Оскар. Він підвівся. То я тепер вільний і можу йти куди хочу. Звичайно, але цей відважний хлопець із вестергайського притулку. Ленсман глянув на Расмуса. Той, не чекаючи, що Ленсман іще скаже, миттю опинився за дверима і кинувся тікати. Але поза себе він почув Оскарів голос: Расмусе, почекай на мене. Хлопець обернувся і побачив, що Оскар справді біжить за ним, аж рюкзак підстрибує на спині. Не віддавайте мене, сказав, відсапуючись, Расмус, коли Оскар наздогнав його. Я хочу бути з вами. — Ох-ох-ох! – заклопотано мовив Оскар. Та мене скоро замкнуть до в'язниці за крадіжку дітей, і такі, як ти, властиво, не повинні волочитися дорогами. Це лише доти, доки я знайду когось, хто захоче мене взяти, благально мовив Расмус. Ми скоро натрапимо на такого. У душі він не вірив цьому, і йому здалося, ніби своїми словами він намагається обдурити оскара. Ні, він уже не вірив, що натрапить на когось такого, хто захоче взяти його. Але цього разу він помилився. Вони мандрували цілий довгий день, і Расмус трохи втомився. Оскаре, де ми, по вашому, сьогодні будемо ночувати? Оскар спокійним кроком долав курну дорогу. Добре йому, він міг іти скільки завгодно і не втомлювався. Завжди знайдеться якесь місце, де можна переспати, безтурботно відповів він. «Да я вже тільки не спав, відколи втік з притулку, сказав Расмус. Дві ночі в повітках, одну на підлозі в порожній хаті, а тоді в Манюню і сари і ще одну в Ленсмана. Цікаво, де мені сьогодні доведеться спати. І добре, що не знаєш цього заздалегідь, бо якби знав, то не було б так цікаво. ох, ох», ох. зіткнув Оскар. Расмус замріяно дивився на червонясте надвечірнє небо. І цікаво, де я спатиму всі інші ночі у своєму житті. «Ох, ох, ох" – знову зітхнув Оскар. На якусь хвилину вони замовкли, вони йшли путівцем, що вився через пагорки з луками, і його перетинали багато воріт. Сьогодні я вже відчиняю шістнадцяті ворота, сказав Расмус, я їх рахував, а вони ще одні, але вони вже відчинені. Так, на цій дорозі багато воріт, сказав Оскар. А звідки ви знаєте? Ви вже сюдою ходили раніше? Ходив і не раз, відповів Оскар. Вони зайшли у ворота. На стовпці була прибита табличка з написом. Расмус зупинився і прочитав Чемний ворота завжди зачиняє, а як іде ледащо, то так їх лишає. Видно, останній цими воротами йшов якийсь ледащо, сказав Оскар. Ходімо, сядемо тут і трохи помилуємося природою. Зразу за воротами починалися невеличкі луки з м'якою зеленою травою і безліч квіток. Расмус старанно зачинив за собою ворота, бо не хотів бути таким, як той ледащу. Тим часом Оскар уже розташувався серед дзвіночків і стокроток. Расмус упав на траву поряд із ним. Приємно було дати спочинок стомленим ногам. Якби я був коровою, то спинився б на цих луках і нізащо звідси не пішов би, сказав Оскар. Він почухав потилицю і додав. Дивно, що людина ніяк не всидить на місці, все її кудись тягне. А однаково ж, хоч де би вона опинилася, всюди буде те саме трава і квітки, дерева й небо, ліс і сонце, місяць і оселі, які люди собі збудували. Таке справді дивно, що людині не сидиться на одному місці. Так, хоч мандрувати теж приємно, мовив Расмус, принаймні влітку, але, звичайно, взимку добре мати хату. Так, узимку на ногах наростають мозолі, тоді краще сидіти в хаті. Здалеку почулося торохтіння водою і цокіт копит. Тому Расмус швиденько схопився і відчинив ворота. Хто знає? Може, йому дадуть за це кілька ере. Скоро з'явився й повіз. Він мав двоє сидінь, переднє і заднє, і тільки на передньому сидів якийсь чоловік. Це їде Нільсон із Кам'яного Хутора, сказав Оскар. Чудовий господар. Расмус притримав ворота і низько вклонився, коли господар кам'яного хутора проїздив їх. Ти бач, який чемний воротар, мовив господар, спиняючи коней. Він помітив Оскара, що сидів у траві при дорозі, і додав. Кого я бачу, об'явився Оскар, та й пора вже. Оскар кивнув головою. «А вже ж об'явився, можна трохи під'їхати? Певне, що можна, відповів господар. Оскар і Расмус швидко вилізли на заднє сидіння і повіз, рушив далі. Тобі належить воротарська платня, сказав господар і дав Расмусові п'ять ере. Расмус засяяв. Диво дивне, як до нього котяться п'ятаки, відколи він знайшов перший коло льодівні. Він нишком подивився на господаря кам'яного хутора, на вигляд, добрий чоловік і не старий, обличчя засмагле, а очі сині, як небо. Де ти знайшов цього героя, Оскаре? спитав господар, показуючи пальцем через плече на Расмуса. Підібрав на дорозі, відповів Оскар. Він поки що мандрує зі мною. Хіба він не має батька й матері, які б його виховували? Немає, бідолашний хлопчина. Расмус сидів і вперто дивився на захід сонця. Йому було ніяково, що чоловіки балакають про нього, а він слухає і Якщо ви хочете знати все, то хлопець утік із сиріцького притулку, і тепер шукає когось, хто б захотів його взяти. Господар кам'яного хутора кивнув головою. Ага, то це, мабуть, той хлопчик із Вестергаги, про якого вчора писали в газеті. Він обернувся і глянув Расмусові просто в обличчя лагідними очима. А чого ти втік із притулку? Расмус і далі дивився на захід сонця і нічого не відповів, та коли господар запитав у друге, він тихо сказав Я не хочу там бути. Мабуть, господаря кам'яного хутора вдовольнило таке пояснення, бо він більше нічого не спитав. Бутівець звивався, робив коліна, спинався на пагорки, і його перетинали ще багато воріт, які Расмус, не чекаючи, щоб йому загадали, відчиняв. Нарешті вони під'їхали до високого пагорба, такого стрімкого, що Оскар із Расмусом пожаліли коней. Вони злізли і пішли поряд із повозом. Скоро ми будемо на кам'яному хуторі, сказав Оскар. І справді, коли вони вибралися на пагорб, то побачили перед собою будівлі. Хутір стояв на узгір'ї. Гарні червоні будівлі, які освітлювало надвечірнє сонце, здавалися затишними і гостинними. А не можна спитати, чи нам не дозволять переночувати тут? прошепотів Расмус Оскарові. Та коли вони доїхали до роздоріжжя, господар кам'яного хутора сам спитав Може, заїдете й перекусите? Ти хочеш, Расмусе? жартівливо спитав Оскар. Так, дякую, швидко відповів Расмус. Бо Оскар навчив його, що не можна казати ні, як їх запрошують їсти, бо невідомо, коли знов трапиться така нагода. Думаю, що буде не тільки їжа, сказав Оскар і глянув на господаря, а й повчання. Але господар нічого не відповів йому. А невдовзі вони вже сиділи біля великого відкидного столу в хутірській кухні і їли разом з господарем замішаний на свинячій крові хліб із салом. Расмусові господиня принесла молока і дала звичайного хліба, товсто намастивши його маслом. Вона засміялась і сказала Це найменший волоцюга, який сидів у моїй кухні, а їх тут сиділо багато. Расмусові вона сподобалася. У неї були біляві кучеряві коси і вродливе обличчя, поважне і ласкаве. Расмус їв і слухав, як оскар розповідав про ліва і ліандера. Та про намисто пані Гетберг. Днями про це буде в газеті, гордо сказав Оскар, і ви зможете прочитати, про мене, і про Расмуса. Він таки герой. Пані Нільсон сиділа і дивилася на Расмуса. Дивилася так довго, що йому стало ніяково, і він відвернувся. Сердешна дитина, мовила вона, тобі було погано у Вестергазі?» Расмус дивився в тарілку й мовчав. А й справді, як там отій Вестергазі? знов спитала пані Нільсон. Ми вже не раз думали поїхати туди і взяти собі вихованця, але так і не поїхали. Взимку вже були зібралися, та в мене почала дуже боліти рука. Так, усе не виходило, озвався і її чоловік. Расмус підвів очі від тарілки і глянув на пані Нільсон. Ви, звичайно, хочете дівчинку? несміливо спитав він. Господиня всміхнулася. Ні, ми думали про хлопця, бо ж у нас хутір, а своїх дітей нема, то не буде кому потім доглянути господарство. «А то ж, ми думали взяти хлопця, сказав господар. Кучерявого? спитав Расмус. Пані Нільсон вражено глянула на нього і засміялася. Так, а, а як ти вигадав? Я собі уявляла кучерявого хлопчика, справді такого уявляла. Расмус кивнув головою. Розумію. Тільки й сказав він і заходився завзято розжовувати шкірки з сала. Хоч, може бути, й інший чуб, ради Бога, сказав господар і жартома скуйовдив расмусові рівні патли. «А вже ж, до далебі не в чубу діло, підхопив Оскар. Бувши вами, я б узяв собі цього героя Расмуса з рівним чубом. Звичайно, якщо він хоче. Пані Нільсон усміхнулася до хлопця. Ти хотів би? У Расмуса в грудях щось тьохнуло. Невже вони його хочуть, невже справді є хтось на світі, що хоче його? Ти хотів би? спитала ця вродлива жінка, ніби про звичайну річ, ще б пак, адже вони обоє гарні Нільсон і його дружина, і, напевне, багаті. Кухня в них така затишна, з мідяними тарелями на стінах, і ганчер'яними хідниками домашнього тканя на підлозі. Хата велика, з багатьма кімнатами, вони мають дві служниці і велику червону клуню. Певне, що вони багаті. Багаті, добрі і гарні і хочуть його взяти. Побудь тут кілька днів і побачимо, чи ми вживемося разом, сказав господар. Таке, мабуть, не вирішують за одну мить. Я вже вирішив, що хотів би, несміливо сказав Расмус. тож», – підхопив Оскар. Кращого хлопця ви не знайдете. Пані Нільсон поважно глянула на Расмуса і сказала так, мені здається, що я любитиму його. Потім вона дала їм на веранді кави, і Расмус залишився з Оскаром наодинці. Аж тепер він збагнув, що мусить розлучитися з ним, і на груду йому ніби навалився камінь. Оскаре, мовив він, ви вважаєте, що мені треба тут залишитися? Звичайно, треба. Кращого місця ти ніколи не знайдеш. Расмус притих. Десь у глибині душі він сподівався, що той скаже інше, скаже, що не може розлучитися з ним, що, на його думку, вони мають бути разом. Але Оскар цього не сказав, та й зрозуміло адже такий хлопець тягар для того, хто мандрує дорогами. Тепер, коли мене не буде, ви зможете йти багато швидше, сказав Расмус тремтячим голосом. Зможете долати вдень ого, скільки миль. Певне, що зможу, погодився Оскар. Та милі більш-менш усі однакові, тож байдуже, скільки їх пройдеш. Расмус зітхнув. Сподіваюся, що тепер, коли я лишуся тут, вам уже не трапляться злодії. А не трапляться, їх багато й не буває, і я їх обминатиму десятою дорогою. Расмус трохи помовчав. Ви сьогодні спатимете самі, врешті сказав він. Оскар узяв його руки у свої. Сам і старому Оскарові буде нелегко, але мене втішатиме те, що ти спатимеш в охайній кімнаті на хуторі і цієї ночі, і кожної наступної протягом свого життя, і що тобі не доведеться терпіти голод і холод на дорогах. Расмус проковтнув клубок у горлі. Подумати тільки, що ми вже ніколи не побачимося з вами. Оскар і далі не відпускав його рук. Ну, звичайно, ми бачитимемось. Одного чудового вечора, коли ти сидітимеш у кухні і вечерятимеш із батьком і матір'ю, у двері хтось постукає, і перед тобою з'явиться справжня божа зозуля, і скаже: Можна мені переночувати на сіні у вашій клуні? І ти, наїдений, гладкий і радісний, відповіси. А як же можна, оскаре? Хіба нам не буде обом приємно. Расмуса ці слова його не вельми втішили, на очі йому набігли сльози, а тим часом Оскар повів далі А втім, побачиш, що я приходитиму сюди частіше, ніж ти думаєш, я обіцяю, що ми побачимося. Це ви твердо кажете, Оскаре. Твердо, як амінь у церкві, а уяви собі, як тобі буде цікаво серед коней, корів, телят і свиней. Які тут є. А як ви думаєте, на хуторі є якийсь кіт? спитав Расмус. Пані Нільсон, що вийшла на веранду забрати тацю, почула його запитання і сказала Ні, кота немає, бо я їх не зношу. Але наша собака привела вчора п'ятеро цуценят, і завтра ми зможемо глянути на них. Якщо тобі десять років, задля п'яти цуценят ти здатен забути все лихо, яке тільки є на світі. Расмус аж підскочив з радості. Завтра йому справді буде цікаво. О, ще як цікаво. Ти зовсім сонний, сказала пані Нільсон. Я зараз прийду і покажу, де ти спатимеш. І вона пішла з й до хати. Найкраще буде, як ми попрощаємося зараз, мовив Оскар. Я спатиму на сіні і вирушу в дорогу рано вранці. Але ви скоро прийдете відвідати мене? занепокоєно спитав Расмус. І якийсь внутрішній голос нашіптував йому, що він, мабуть, більше не побачить Оскара, а цього він не міг витримати. Але тепер він не думатиме про це він так хоче спати. А ще думки його заполонили цуценята, яких він мав завтра побачити. Він схопив Оскара за руку. Дякую, що ви взяли мене з собою в мандри, і дякую за те, що ви такі добрі. А я дякую тобі, відповів Оскар. По моєму ти дуже милий хлопчик із рівним чубом. І Оскар пішов. Расмус трохи постояв на веранді, дивлячись йому вслід, пекучими від сліз очима. Ось він віддаляється в присмарку з рюкзаком на спині. Ось він перейшов місток до дверей горища. Ось він відчинив важкі двері. Зайшов усередину і зник. Розділ чотирнадцятий. Другого дня Расмус прокинувся рано. Він відчував, що ще дуже рано, бо сонце, яке пробивалося крізь блакитні завіси, було червонясте, а звуки в домі ранкові. Хтось у кухні вибирав попіл із плити, хтось молов каву. Він сонними очима озирнувся по кімнатці. Вона справді була охайна, а в такому м'якому ліжку він зроду не спав. У кухні почулася худа. Туди, напевне, зайшли його нові батько й мати. Він спробував уявити собі, як вони виглядають, ці господарі кам'яного хутора, і пригадав, що обличчя в них лагідні. Саме про таких батька й матір він часто мріяв у притулку. Так, сталося велике диво він отримав власну домівку і власних батька й матір. То чому ж він не радів, чому відчував дивний смуток? Що більше з Расмуса спадав сон, то більшав його смуток, і нарешті він відчув, що за ці дні, відколи утік з притулку, не був іще такий нещасний, як тепер. Щось дивне здавило йому серце, щось таке важке, ніби він ось-ось мав померти від нього. Расмус спробував думати про цуценят, яких мав сьогодні побачити, та з таким тягарем на серці не міг зосередитись на них. Оскар, це за оскаром Расмус тужив так, що йому стискало груди, і на той біль була тільки одна рада. Треба застати Оскара, треба побалакати з ним, попросити його, палко, попросити, щоб він дозволив йому й далі мандрувати з ним. Але, мабуть, уже пізно. Оскар, певно, вже пішов. Расмус, немов бачив, як він іде сам ген на дорозі, залитий промінням ранкового сонця. О, він цього не переживе, але вже пізно. Стиха застогнавши, Расмус, вискочив з ліжка і почав одягатися. Він так квапився і був такий нещасний, що в нього нічого не виходило, руки тремтіли, він не міг застібнути сорочку, не міг надягти штанів. Коли він уже був готовий, двері відчинилися і зайшла пані Нільсон. Ох, чого вона нагодилася саме тепер, коли немає часу на довгі пояснення. Я тільки хочу щось сказати Оскарові, промормотів Расмус і шаснув повз господиню. Мабуть, Оскара вже нема. Гукнула вона йому вслід. І я бачила, як він виходив із горища півгодини тому. Сльози затуманювали Расмусові очі, коли він біг сходами вниз і далі подвір'ям. Він розумів, що оскар пішов, але мусив сам побачити, що це правда, мусив переконатися, що вже немає ніякої надії, мов навіжений, здолав подвір'я і вискочив на місток, де востаннє бачив оскара вчора ввечері. На силу відчинивши важкі двері, він зайшов на горище. Після яскравого сонячного світла там було зовсім темно. Він нічого не бачив, тільки гукав Оскаре, оскаре! Відповіді не було. і Расмус захлипав. Очі його вже звикли до темряви, і він зазирнув у кожен закуток. На хуторі ще не почали звозити сіна, і горище здавалося, порожнім, як пустеля. Оскара там не було. Расмус застогнав, йому стало так тяжко на серці, що він не зміг стриматися, то був жалісний, розпачливий стогін. Він прихилився лобом до стіни і заридав, навіть не пробуючи стриматися. Враз він почув, що позад нього відчинилися двері. Це пані Нільсон прийшла по нього якраз тоді, коли він хотів, щоб його не чіпали. Господиня не повинна чути, що він плаче. Расмус спробував опанувати себе, але дарма. Він аж тремтів з плачу. Йому стало соромно, і він, затуливши обличчя руками, прихилився до стіни. Сльози текли йому крізь пальці. Ото мені жалібна пісня зранку, почув він голос позад себе. Але голос не пані Нільсон, а Оскарів. У дверях стояв Оскар. Расмус осліп кинувся до нього і міцно вчепився йому в руку. Оскаре, я хочу до вас, дозвольте мені бути з вами. Ну, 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 мовив Оскар, давай сядемо на сонечку і побалакаємо про це. Він вивів Расмуса на двір, і вони посідали на містку спиною до дверей горища. Оскар обняв його рукою. Дивись, Расмусе, показав він навколо, дивись, у якій гарній садибі ти мешкатимеш. Зараз вестимуть молоко до молочарні, і ти зможеш також поїхати з ними. А потім, коли повернешся, підеш поглянути на цуценят і трохи побалакаєш зі своїми матір'ю і батьком. Я хочу бути з вами, Оскаре, схлипуючи, сказав Расмус. Побалакаєш зі своїми власними матір'ю і батьком. Подумай про це, наголосив Оскар. Ти їх так довго шукав. Але я краще хочу бути з вами і мандрувати дорогами. Ви не могли б стати моїм батьком. Оскар ніби аж розсердився. волоцюзі стати батьком? На що це схоже? Ти хочеш мати за батька волоцюгу? Такого волоцюгу, як ви, хочу, промормотів Расмус. Але ж ти весь час казав, що хочеш опинитися в когось гарного і багатого. Расмус обернувся і похмуро зміряв Оскара очима. По-моєму, якраз ви і є гарні. Тоді Оскар засміявся. О, вже ж, Я гарний, як наречена, і багатий. Ленцман дав мені десять крон, отже я багатий. Коли мандруєш дорогами, не треба багато грошей, промурмотів Расмус. І нічого, якщо взимку виростуть на ногах мозолі. Я однаково піду з вами мандрувати. Любий оскаре. Він не зміг доказати, бо знов заплакав. Оскар довго мовчав, потім поплескав Расмуса по плечі і задумливо мовив: Нехай буде так, як ти хочеш. Що сталося, те сталося, — сказала баба, коли дід повісився. Що ж, нехай буде так, як ти хочеш. Расмус зітхнув, глибоко, полегшено зітхнув, і поступово на його заплаканому обличчі з'явилася усмішка. Він смикнув Оскара за рукав. Ну, то вирушаємо в дорогу. Ні, спершу тобі треба піти й сказати пані Нільсону, що ти передумав. Расмус злякано глянув на нього. Справді, треба, може б, ви. Ні, синку, це ти повинен зробити сам. Нелегко було піти і сказати господарям, що ти не хочеш мати їх за батьків, а для такого несміливого хлопчика тим більше. Тарас Мусладен був витримати що завгодно, аби тільки мандрувати з Оскаром. Він підійшов до помпи біля стайні і змив з обличчя всі сліди сліз, тоді помахав рукою Оскарові, щоб підбадьорити себе, і рішуче подався в кухню. Він застав там обох, і господаря, і господиню. Вони сиділи за столом і снідали. Расмус став біля порога, як звичайно, волоцюги. Він весь тремтів, адже зараз доведеться пояснювати йому все, що вони скажуть, чи дуже розгніваються на нього. Я хочу краще лишитися з Оскаром, промурмотів Расмус. Якусь мить у кухні стояла тиша. Тоді пані Нільсон сказала Сідай снідати, а ми послухаємо, чому ти хочеш краще лишитися з Оскаром. Расмус довго не зважувався відповісти, та, нарешті, тихо сказав Я більше звик до нього. Пані Нільсон хотіла посадовити його до столу, але він опирався. Він випростав ноги і пручався, мов норовистий цапок, боячись, що вони не захочуть пустити його з Оскаром. Треба попоїсти, якщо ти хочеш іти в мандри, сказав господар і засміявся. Краще, швидше попоїш, адже оскар чекає, додала пані Нільсон. З їхніх слів, наче не виходило, що вони мають намір затримати його силоміць, він перестав опиратися і дав себе притягти до столу. Він обережно сів у найдальшому кінці. І винувато глянув на господарів, що мали стати його батьками. Отже, нам не буде кому допомагати біля цуценят, сказала пані Нільсон. Расмус опустив очі і знов промормотів. Я хочу краще бути з Оскаром. Господиня погладила його по щоці. Не журися, мовила вона. нас нема іншої ради, як поїхати до Вестергаги і шукати собі іншого помічника. Расмус раптом пожвавішав його несміливість де й ділася. Я знаю, кого вам треба взяти. вигукнув він. Візьміть гунара, в нього чуб також рівний, але все інше гарне. Він найкращий. Я знаю всіх хлопців у притулку і знаю, що гунар найкращий. А він не захоче волочитися по дорогах? трохи сердито спитав господар. Ні, йому, аби сидіти біля худоби, він страх як любить її і не лається, лаються великий Петер і Еміль і майже всі, а гунар найкращий. Можна поїхати і поглянути на твого гунара, якщо він такий гарний, сказала пані Нільсон, підсовуючи йому повну тарілку каші. Потім, коли Расмус зібрався йти, він урочисто попрощався з господарями за руку, дивлячись на пані Нільсон великими, поважними очима. Він благально сказав Не беріть кучерявої дівчини, гунар найкращий. Уночі випав дощ, і хоч уранці вигодинулось, дорога, на яку вони вийшли, була мокра. Оскар переступав калюжі своїми довгими ногами, а Расмус ішов просто по них, аж бризки летіли. Моїм ногам так приємно, сказав він, побачивши між пальцями налиплу глину, та й усьому моєму тілові приємно. Оскар засміявся. «А тож, приємно відчувати, що ти спекався великої садиби з кіньми, з худобою і з усім тим багатством. Расмус задоволено побрів новою калюжею. Знаєте, що я думаю, Оскаре? Не знаю, але, напевно, щось не дуже мудре. Я думаю, що як отак волочишся дорогами, то володієш геть усім, що бачиш. «А вже ж, і в такому разі ти нічого не втратив. Не втратив, бо володієш усім цим. Мовив Оскар, обводячи рукою краєвид, що обмитий дощем розкинувся перед ними в сонячному промінні. Він на мить зупинився і озирнувся навколо. Боже святий, як тут скрізь зелено й гарно. Не диво, що людину так тягне мандрувати. Расмус бадьорочем чекував поряд із ним. І все тут наше, берези наші, і ставок наш, і луки наші, і всі квітки, і дорога наша, і калюжі наші. Калюжі твої, мовив Оскар. Досить того, що я забрів в одну, краще б і ту був обминув. Але хатини наші, повів далі Расмус, бо в них скрізь мешкають якісь люди. На це можна не зважати, відповів Оскар. Хати також наші, принаймні одна буде наша. Расмус поважнів і тужним поглядом обвів сірі хатини орендарів, повз які вони проходили. «А вже ж!» Одна хата нам із вами не завадила б, сказав він і легенько зітхнув, де б ми змогли оселитися взимку і не натирати на ногах мозолів. ох, ох», ох" – зітхнув і собі Оскар. Та поки що гріло сонце. Зима ще не заповідалася, то нічого було думати про хату вже тепер. Вони йшли далі, І Расмус володів усіма зеленими луками і зеленими полями. Всією блискучою водою, яку тільки бачив навколо, а до хат йому було байдуже. Зрештою, вони однаково минули забудовану місцевість. Навколо них не було вже орендарських хат, тільки самий ліс. Крізь високі, стрункі ялини пробивалося сонце і освітлювало зелений мох на землі, і рожеві дзвоники, що росли тут і славили чудовий літній день. Ми йдемо лісами кам'яного хутора. Сказав Оскар, усіма цими деревами ти міг би володіти насправді. Але я хочу краще бути з вами, відповів Расмус і віддано глянув на Оскара. Оскар подивився на нього. Босий, покусаний комарами, худий і нестрижений, в латаних штанях і смугастій блакитній сорочці, яку давно треба було би випрати, але веселий, одне слово волоцюга з голови до п'ят. То я скажу тобі одну річ. Мовив Оскар, Я також хочу бути з тобою. Расмус почервонів і промовчав це вперше Оскар сказав, що хоче бути з ним. Тілові його стало ще приємніше він брів калюжами і відчував, що здатен пройти скільки завгодно миль. Скоро ліс скінчився, і дорога лагідними закрутами почала спускатися до озера. На березі озера була розташована орендарська садиба. Така сама сіра хатина, як усі інші, з кількома яблунями на подвір'ї і поганенькою огорожею навколо. Оскар зупинився біля воріт. «А вже ж, ми й хатами володіємо, тільки треба на якісь спинитися, десь на такій, як ця. Давай вирішимо, що вона наша. Він відчинив ворота. Расмус засміявся. Які ви смішні, оскаре, невже ми тут співатимемо? Ні, думаю, що тут нам навряд чи доведеться співати. Проте він пішов до хати, і размус подався за ним. Аж тепер він побачив, що на подвір'ї стоїть жінка і розвішує білизну. Вона стояла до них спиною і розвішувала рушники та іншу білизну на мотузці, натягненій між двома яблунями. Мартіно, сказав Оскар. Жінка обернулася. В неї було широке обличчя з грубими рисами, що прибрало сердитого виразу, коли жінка побачила Оскара. Ага, ти з'явився, сказала вона. Расмус спинився на кілька кроків від них. Видно, Оскар знав цю жінку, проте вона була аж ніяк не ласкава до нього, просто таки сердита. Аж ось вона показала на Расмуса і спитала, Кого це ти привів із собою. Оскар підбадьорливо глянув на Расмуса. А це я, мандруючи, придбав собі дорогою хлопця, але він такий малий, що майже непомітний, звати його. Жінка й далі була сердита і Расмус нетерпляче чекав, коли вже вони з Оскаром підуть звідси. Як ти тут жила, поки мене не було? боязко спитав Оскар. А як тобі здається? відповіла жінка. Тяжко працювала, боролася зі злиднями і скрутою, а тобі лише одне на думці піти собі вилучитися волочитися десь дорогами. Ти дуже сердита на мене, Мартіно. Покірно спитав Оскар. А сердита, відповіла жінка. Така сердита, що це кинулося б на тебе з кулаками. Вона замовкла, а тоді зробила щось зовсім несподіване, обняла Оскара за шию і, сміючись, сказала так, я сердита, але Господи святий, яка я рада, що ти знов удома. Расмус стояв спантеличений і нічогісінько не розумів. Невже Оскар тут мешкав? Невже справді було таке місце, де він мешкав? Він зроду не сподівався такого. Оскар мандрував собі день за днем, і влітку, і взимку. Оскар ніде не мешкав. Але якщо це все-таки його домівка, то хто така Мартіна? Може, він одружений з цією жінкою? Расмус стояв біля яблуні й намагався стулити все це докупи. З його серця зникло радісне почуття. Він раптом став дуже самітний. Оскар і Мартіна стоять собі, дивляться одне на одне і пересміхаються. Так ніби Расмуса й нема поряд. Вони забули про нього. Раптом Мартіна кинула Оскара і підійшла до Расмуса. Вона стала перед ним, узявши руки в боки велика, широка в плечах, майже як Оскар. Вираз обличчя в неї тепер був ласкавий, веселий і хитруватий. Вона сміялася з Расмуса. Але добрим сміхом, так немов бачила в ньому щось кумедне. Отже ти, мандруючи, придбав собі дорогою хлопця оскаре, мовила Мартіна, розглядаючи Расмуса з ніг до голови. Так, чудного хлопця, уяви собі, він хоче мати за батька волоцюгу. Воліє, щоб його батьком був я, а не Нільсон із кам'яного хутора. Що ти на це скажеш? Якщо хлопець хоче тебе за батька, то він не дуже мудрий, відповіла Мартіна. Так, щира правда, та якщо ти станеш йому за матір, він не знатиме лиха. Це для мене велика несподіванка мовила Мартіна. Зрештою, твої шаленства Оскаре, завжди несподівані. А що, в хлопця немає батьків? Ні, тільки ти і я, інших немає. Мартіна взяла Расмуса за підборіддя, підвела його обличчя так, щоб можна було глянути йому в очі, і довго, прискіпливо дивилася в них. Ти хочеш лишитися в нас? Хош? Ірасмус тієї миті відчув, що хоче саме цього, хоче мешкати в Оскара й Мартіни в сірій хатині біля озера. Оскар і Мартіна не гарні, і небагаті, в Мартіни немає блакитного капелюшка з перами, та однаково він хоче мешкати в них. Ви хіба хотіли б мати хлопця з рівним чубом? насміливо спитав він. Мартіна обняла його, і він відчув на собі її руки. Ніхто його не обіймав відтоді, як йому стріляло у вусі і він сидів на колінах у панни шуліки. Руки в Мартіни були тверді й дужі, але якісь приємні, навіть приємніші, ніж у панни Шуліки. Чи я хотіла б мати хлопця з рівним чубом? перепитала, сміючись, Мартіна. Уяви собі, що так не хочу кучерявої дитини, коли в мене самої коси рівні, як дріт, досить із мене в родині одного кучерявого. Додала вона і скоса глянула на Оскара. Нам, або, потрібен хлопчик з рівним чубом, або не треба ніякого, мовив Оскар. Ми з Мартіною завжди так казали. Очі в Расмуса спалахнули, і все обличчя засяяло. Расмусе, мовив Оскар, ти бачиш цього котиська? Расмус прискочив до Оскара, сів біля нього на поріг, погладив кошеня, потім узяв його на руки і пригорнув до себе. Воно таке саме, як мені снилося, мовив він. Оце й буде твоє кошеня, сказав Оскар. Уяви собі, Мартіно, ми з Расмусом склали пісеньку про кошеня, що їсть бульбу з оселецем». Бульба й оселеці в мене якраз стоять на плиті. хочете? спитала Мартіна. Оскар кивнув головою. Звичайно, хочемо, мовив він, а тоді на весь голос заспівав. Бо хоч вір, хоч не вір, кошеня такий звір, що їсть саме бульбу з оселецем. Потім обняв Расмуса за шию і сказав Ну, заходьмо. Може, Расмус колись народився в такій сірій, орендарській хатині. Може, перше, що він побачив у житті, і була така вбога кухня з чистою, вишурованою підлогою, розсувною канапою, складеним столом і калачиками на вікнах. Може, саме тому він відчув себе так, ніби прийшов додому, коли переступив високий поріг, стоптаний багатьма ногами. Він сидів з Оскаром і Мартіною біля столу і їв бульбу з оселедцем. На серці в нього було тепло, адже він прийшов додому. Мартіна жваво балакала і голосно сміялася. Ніхто б не повірив, що це була та сама жінка, яка спершу мала такий сердитий вигляд. Біля неї просто не можна було ніяковіти. Бо вона розмовляла з тобою, хотів ти цього чи ні, але не так, як інколи з тобою розмовляють дорослі люди, аби тільки показати свою чемність. Мартіна розмовляла з тобою тому, що сама вважала ту розмову приємною. Який жах. мовила вона, коли Оскар із Расмусом розповіли їй про ліва й ліандера. Хотіла б я поговорити з тими негідниками. Ну, вони своє отримають, сказав Оскар, але я знаю, з ким тобі треба поговорити. Доведеться тобі піти в управу і сказати, що Расмус лишиться в нас. Я не вмію розмовляти з урядовцями, то мені дарма йти туди, бо вони тільки спитали б, що ти Оскаре, робив у четвер. Я б також хотіла знати це, мовила Мартіна. Мені цікаво, що ти робив у четвер, коли я до одинадцятої години вечора гнула спину у священниковій пральні. І нарізаючи їм хліба й накладаючи оселеців, Мартіна почала жалітися на свою долю. Мовляв, дуже важко жити на світі, коли в тебе такий чоловік, такий ледар, як Оскар. Розумієш, Расмусе, як у мене стає на душі, коли я прокидаюся вранці і ні з того, ні з цього бачу, що Оскара нема. Лише в кухні лежить записка я знову подався в мандри. Лише папірець із повідомленням, що він знов подався в мандри. Що ти на це скажеш? Не видно було, щоб Оскар ображався. Він їв у смак бульбу з оселедцем і задоволено проказував. Лай мене, Мартіно, лай дужче. Не знаю, що ще придумати, коли я вже сказала ледер», – відповіла Мартіна. Расмус узявся захищати Оскара. Оскар не справжній ледер. Він сказав мені, що не хоче працювати день у день. зате коли хоче працювати, то йому нема спину. Мартіна кивнула головою. Так, це правда. Знаєш, Оскаре, що недавно сказав Нільсон із кам'яного хутора, сказав, Оскар мій найкращий орендар, якщо тільки він хоче працювати. Саме тепер я хочу працювати, відповів Оскар, і проситиму Бога, щоб він відібрав у мене потяг до мандрів, а натомість дав трохи запалу до орендарської праці. Він глянув на Расмуса і хитро додав Хоч другого літа ми з Расмусом зробимо один тур. Расмус глянув на нього захопленими очима Як гарно мати за батька волоцюгу, як гарно мати за батька справжню божу зозулю. Один день ми побудемо всі вдома, ти полагодиш огорожу і підгорнеш картоплю, а післязавтра підеш на кам'яний хутір возити сіно. Оскар кивнув головою. Так, я вже знаю, Нільсон казав мені. Але завтра ми з Расмусом раненько підемо водити окунів. У мене є на озері старий дуб. Ми його візьмемо і попливемо туди, де водяться окуні. Ти любиш ловити рибу? Я ще ніколи не ловив її, признався Расмус. Ну, то вже пора спробувати, сказав Оскар. Так, гарно мати за батька волоцюгу і за матір Мартіну. І взагалі гарно мати батька й матір. Він же казав гунарові, що сам піде й пошукає, чи хтось не захоче взяти його. Гунар Расмуса, немов блискавка, вдарила, навіть шматок оселеця застряг йому в горлі від несподіваної думки. Якщо гунар справді опиниться на кам'яному хуторі, то це ж буде хто знає, як добре, тоді він зможе бачитись з ним. Через ліс туди не більше як півмилі він зможе піти з Оскаром, коли той працюватиме на хуторі. Зможе поглянути на гунарових цуценят, і, мабуть, гунар зможе часом водити з ними окунів. «А вже ж!» – сказав Оскар, коли Расмус спитав його про це. Нехай гунар приходить і водить з нами окунів. І подивиться на моє кошеня, сказав Расмус. Оскар кивнув головою. «А вже ж! нехай подивиться і на твоє кошеня. Расмус не міг усидіти на одному місці. Хіба всидиш, коли тебе переповнює щастя. А знаєте, у вестергайському притулку не можна було мати нічого живого, крім вошей у голові. Мартіна засміялася і тут вошей не можна мати. До речі, ви брудні, як поросята, ану гайда до озера купатися. Оскар зітхнув. Починається, сказав він. Расмус вибіг на двір. Як добре, що тут є озеро. Це був день дивовиш, нечуваних дивовиш. Він зупинився за порогом і почекав на оскара. Он на сонечку спить його кошеня. Так, це день дивовиш. Він отримав і озеро, і кошеня, і батька, і матір. Він має домівку. Ця домівка сіра, стара хатина, Колоди, з яких вона збудована, від старості і вжитку аж блищать, наче шовк. Він несміливо погладив грубі колоди, маленькою брудною рукою погладив хату, що стала його домівкою. Кінець. Ось так пощастило хлопчику Расмусу Сирійтського притулку знайти тата і маму. Якщо вам сподобалась історія, ставте свої вподобайки. І до зустрічі на каналі Світ Казок.